Доброго дня всім. Бачите, ми зараз в дорозі, Сергій за рулем, наш водитель. Да, під'їжджаємо вже. У нас такий трепетний момент, ми під'їжджаємо до нашого готеля, де ми будемо відпочивати на Myrtle Beach. Цілою родиною. Так, з'їхала ціла родина, нас буде дуже багато. Ми забронювали такий великий, якби, навіть не готель, а кондо ціле. Ага, там ціле півздання майже. Так, зараз ми наближаємося, будемо шукати, де ж то наша це кондо знаходиться. Вже рядом. Ага, на карті видно. Так, з правої сторони, о, дивіться, який нас сьогодні дощик зустрічає. Надіюсь, сьогодні тільки він весь вилє, щоб вже завтра можна було купатись, віддихати. Хоч тут більш такі, да? Або хати, або такі кондо. Готель величезно. А, так, вже чуть далі, вже готелі. Многоетажки оці. Пару штук, а потім знову будуть. Да, у нас такий, як тут трьохетажний. Трьохповерховий такий, чи чотириповерховий, навіть не пам'ятаю точно. Зараз підійдемо і глянемо, що нам одну хвилинку їхати. Приїхали ми із всіма нашими братами, сестрами і з дітьми. Народ? Около 50 чоловік. 50? Як зчитували, так? Да? Ого, 50, ну дай бачу, я навіть не читав. Все, десь може да, буде. Буде весело, я думаю, буде весело. Ага, ось воно. Скільки з них буде? Сіре? Да, оце. На сі сіре? От воно. А ні, оце, так, да, 4 поверха. О, і у нас парковка під накриттям, так? Да? Угу. Так, все, паркуємося. От дивіться, друзі, от там далі, не знаю, чи видно. От, от там. Океан. Уже видніться океан повністю. Він зараз трошки як-то сірувати, тому що дощик іде. Ось, а тут у нас басейн і також і джакузі. Зараз ми розгрузимося і трошки пройдемося, зробимо тур. Вже ми попали в наш готель, кондо. Дивіться, ця площадочка, це ми на другому поверху. Зверху там ще третій, це на другий поверх, але в нас є ступеньки, йдуть наверх, так? Так. І там наша кімната. Наш, ідемо? Мокро зараз, дощ. О, вже трошки підлогу намочили ми. О, дивіться, який тут інтер'єр. Такі голубенькі стіни. Дуже все-таки великі простори. Куча кімнат. Вау, скільки тут кімнат. Зараз заглянемо сюди. Оце, мабуть, буде якась дитяча кімната, тому що три ліжка. Ой, має свій туалет, кладовочки, ванна. О, там з лівої сторони. О, хай! То ви тут живете? Ми будемо тут багато. Дуже довго. Для школи. Ми будемо скіпати в школі багато. Ми теж скіпаємо школу. 4 дні, так? Пропускаю школу, такі доволі діти, що школу. Тут кімната, це як кінг ліжко таке, двойне велике. Ну, але це не наше місце, так? Ми йдемо вище. Ти вже знайомився, куди нам іти? Так, вже знаю. Тут, мабуть, треба стрілочки писати, щоб не помилитися. Кухня. Кухня, такий нормальний розмірчик, дивіться. Холодильника аж два. Ну, ти бачиш, у нас же ж, це юніт, він розчитан на 5 сімей, так? 5 має кімнат. Має 5 спальних кімнат. Так, да, на нашу всю команду, нас два юніта. Здесь все таке голубеньке, все такими рибками. Класно, мені дуже подобається. Стіл, вау, це на скільки? На 10 людей, як мінімум. Що, ладно? І виходимо ми на свідом на океан. Вже волни. Ай, ну ми вийдемо пізніше, я хочу ще спочатку всередині трошки показати. Один вихід на балкон, і ось тут ще другий. Да. І тут воно, ага, воно тут все суцільно всередині. Оце дощик сьогодні. Ну нічого, ми поки віддихнемо, перекусимо, і тоді, я надіюсь, може, навіть дощ перестане. Ось джакузі з лівої сторони, а справа у нас басейн. Океан, такі хвилі сильні. Марчик, ідемо купатися? Так. Підемо? Дивіться, навіть є для дітей якісь маленькі всякі штучки, щоб з малими дітьми можна мати. Проводити час. О, клас! Дивись,
То взагалі не буде коли скучати. Це зовсім не буде. Всякі книжки, ігри. То наші люблять різні ігри грати також. Вони своє щось привезли, але тут, бачу, ще хватає даже пазл складати. О. Що хоче? О, диви, розкладні навіть ці є. Ну, є то, що подивитися. А, мені дуже подобається дизайн такий, класний. Ми на другому тиші. А, подожди, а тут вниз ще, у нас щось є внизу чи ні? Ні, вниз нема. Ми тільки верх ідемо, так? О, потолок аж ось так, високий. Ого, як класно. Ото буду грати. А, то ігри. Страс, о, хто глядить, нянька. Чиї, тата і мами. Слухай, спіши, чиї. Ага, тут геймрум. Це вже чиясь спальня. Вже заходити ми не будемо, вже хтось цю спальню розклав. А де наша кімната? А в другу сторону, ага. Тут ще, мабуть, якась, а можливо, це туалет навіть. О, на другому теж і класно. Балкон. А сюди? Один на всі. А тут? О, диви, навіть ліжечко таке маленьке є. Є, все. А ти що? Вау, класно. Як знали, да, що нам треба буде таке маленьке. Шкаф. Все порозвішуємо. Що там, мама? Голубеньке таке все. Все в одному такому стілі. Ось такий балкон. Прямо від туди. Все вже супер. О, вже там. Вже наші там. Навіть якщо і дощ, то можна просто посидіти, правда? Зробити собі чаю. Відкрийте, щоб вони ходили сюди. Це ж якийсь шторм. От, мені готельчик дуже класний, як тобі? Ну, прикольно. Ви навіть світло так, що то окна кругом є. Для такої великої родини, стільки людей буде, 50 людей, то це взагалі... Да, це, виходить, ми зараз знімаємо один юніт, а ще один такий самий. Ще один юніт точно такий самий буде. З п'ятьма кімнатами, спальними кімнатами. Так що... Це у нас king bed, так як ми привикли, велике, широке ліжко, довге. Зараз трошечки покажемо тут. Стандартний туалет, високий, потолки, ванна. О, дивіться, навіть вона йде як джакузі. Цікаво буде спробувати, чи працює ця функція. Ну, хоча на джакузі буде на дворі. І поки... Ой, а віддільно навіть душуває. Привіт. Такі у нас отель. Получається, тут тільки спальні наверху, так? Тут вже зайнята кімната. А тут а що у нас? Ну що ж, друзі, я зайшов в другий номер і я швидко пробіжуся. Воно приблизно буде однаково. Комната ось тут є. А ще тут поки ніхто не поселився, зараз під'їжджають люди. І будуть поселятися. Тут кімната. Друга. А тут я не знаю, даже, що тут, мабуть, якась кладовочка. Так. Ага, тут стиралочки, як бачите. Тут є общий туалет. А, він не зовсім общий, тому що тут кімната є. Ну, він, як вважається, для цієї кімнати. І ось так як буде краще видно. І виход на коридор, виходить. Тут, виходить, у нас кухня така сама. Точно така сама кухня. Два холодильника. Такі тут холодильники білі. Здоровенний стол на велику родину. Балкончик рядом. Тут також балкончик у них є такий гарненький. Зараз на океан нікого не пускають, бо штормить. Дуже сильно штормить зараз. Дощ, лівень. Не знаю, чи сьогодні вийде піти на океан, але можливо сходимо в басейн. Але хто його знає, чи можна зараз йти в басейн. Є у нас джакузі і ось такий басейн. А, як бачите, тут заборчик такий високий поставили, щоб діти не повипадали, бо мені прямо по шию геть. Хочеться, щоб вже погодка була, може під вечір шторм притихне і можна буде сходити на рибалочку. Ось такий зал великий. Все, вже пристроївся на диванчик, вже хоче щось дивитися. Так? Да? Це
Це хто буде? Захар? Так. Да. Захар, о, бач, знаю. О, тут Маша вийшла, готовить щось, мабуть, вже. Будемо зараз готувати їсти, бо всі попереджають голодні. Дуже, дуже, мене вже живот крутить. Пол-пол, суші-пол. Суші-пол будете. Все, що на суші, тільки в миску накидають, і зверху накидають там рибу, норі. Всяку всячину. Так. О, ось Сергій. Риба така хороша. Зараз ще тато підвезе риби, то буде, може, жарити щось. Я не знаю, я є риба. Це вже ваші можна жарити, нас пригласити. Хорошо. Качала ми вас, потім ви нас. Ну, так, так. Як вам подобається готель? Я не знаю, що. Я... Ще поки не приділився. Після дороги трошечки треба дойти, тоді сказати. Хорошо. Адаптуватися. Адаптуватися. Адаптогенник сработали, щоб адаптуватися до ситуації. Все, поняв. Хорошо, все, підемо до свій готель. Підемо до свого готелю зараз. Що ж, друзі, тільки що Маша приїхала з магазину, отоварилася. Вже перші закупки. Да. Кстати, ми ж везли вещи з дому, ми все одно почали робити, що ж не вистачає. А от такі штучки зайшла в Walmart. Бачу, у нас такі ж немає. Купила ці. Щоб діти могли плавати. Ну, Марку буде інтересно. Ну так, да. Ти три штучки купила? Так, да, я купила їх. Там їжа, молока, бачиш, да. Щось таке, сіріал побрала. Получається, ми взяли галон молока, сіріал, вже дівчата за обід половину з'їм. Так. Да. За 4 дні не хватить. А сьогодні така погода, що не можна на океані купатися, нікого немає, пусто. Ну так, да, да, штурми. Зараз. Та, піду трошки штурми. Зніму, дощ, да, штурми, зараз, ну, типу, горікань якийсь іде. Да. Невеликий, але все одно, вітер, там волни здорові. Я бізненько пройдусь, поки видно, покажу зараз. Да, що ж, друзі, ось наш готель. Давайте вийду сюди і покажу вам. Зараз така погода, як кажуть, нельотна. У них така собі неприємна. Ось готельчики всі, отако домики. Бачите, це вже... А для великих родин, якщо ви хочете зібратися, приїхати на океан і побути на океані цілою родиною, то ось отакі от домики. А от там далі вже готелі починаються. І це теж типу, такі апартаменти. Виходить, що у два етажа ми тримаємо, зараз покажу, тримаємо оцей етаж, і він геть саме до кінця в довжину. І оцей слідуючих, оцих два рядом, це два наших. Сюди дуже багатенько влазить людей, тому що це, типа, дуже великі комнати. А, навіть більше? Ні, стоп. Наших оці, виходить, раз... Ні, ото, сорі, я неправильно сказав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оцей весь квадрат – це наш. Ось наші повиходили, о, там на балконі зараз, да. Там сьогодні накупалися, добрачі. А ось така сьогодні погодка, бачите, штормить, океан підійшов, бурлить. Не сильно приємно сьогодні гулять, зараз вийду трошки, покажу вам. Ну а там теж готелі вже починаються, а це такі домики на цілі родини. Тоже класно виходить, за що це є. Дуже близько до океану, от вийшов собі і зразу тебе океан теплий, тільки попало так, що нельотна погода і нікого зараз немає, як бачите, отам десь далеко пару людей ходить і отам, а там взагалі пусто, нічого немає, геть. І отако півдня вже дощ хлющить. То сильний, то слабший, то сильний, то слабший. Завтра взагалі обіцяють доволі сильненький. Ось отакий от отельчик сімейний виходить. А вода дуже близько підійшла зараз, дуже. Обично туди, аж тоді далі. А зараз, як бачите, прямо під самий берег доходить. Вот так. Ну, обіцяю ще завтра зранку теж лівень хороший, а вже на вечір обіцяють вже, що вже погода буде налагоджуватися і післязавтра буде ідеальна погода. Хороша.
послезавтра ще там ті останні дні, які ми вже будемо, то буде добра погода. Ось так, друзі, виглядає. Ну що ж, підемо обратно, тому що зам всі готовлять їсти. І покажемо вам трошки, що сьогодні приготували вкусненького. Вже ми наконец-то вже вечеряємо. Да. І Сергій з Елі набирають отакі покеболс. Типа суші. Ти вже другий раз, ти вже за добавкою прийшов, так, похоже? Отак воно повинно виглядати. Дивіться, дивіться, як воно робиться, як воно фотографірується. Перший слой – це рис, потім йдуть ці норі, листочки, риба, чи якась друга начинка, огірочки, авокадо, манго, зелена цибуля, тоді деякі у нас соуси і сесамі сід зверху. Там у мене вже така каша. Тебе рис і знизу, і зверху. Зверху, так, да, я просто це вже. Да. Вже, виходить, всі набрали, я не могла зняти, тому що всі накинули скоріше таку смакоту брати. Пустіли всі тарілочки. І манго вже зовсім немає. А, ще ми лимона, правда. Трошки додали. Такі у нас сьогодні вечеря сімейна.